Сьогодні у Тернополі під обласним управлінням внутрішніх справ було гаряче. Усе через призначення на посаду головного міліціонера області Василя Облащука. Частина людей виступала проти нього, інша ж навпаки за. За підсумками відкритого кадрового конкурсу з підбору керівників міліції, кандидатуру Василя Облащука схвалено на посаду начальника обласного управління внутрішніх справ у Тернопільській області. Про це напередодні ввечері повідомив заступник міліцейського міністра Сергій Чоботар. А вже сьогодні під стінами обласної міліції у Тернополі зібрався натовп обурених городян, переважно представників політикуму від «Свободи» та «Удару». Ця людина вже себе дискредитувала на попередніх посадах в правоохоронних органах подіями такими, як 9 травня минулого року, коли під його командуванням Грифон змітав націоналістів. Ми всі недавно пам'ятаємо про взяття Тернопільської обласної адміністрації, де ми проводили мирні пікети, де ми заходили в нашу Тернопільську обласну раду, де нам знову ж таки перешкоджав і керував цим процесом пан Облащук. Звісно, що це обурює громаду зараз, що прислужника режиму Януковича, який служив ЦАКові, який здавав злочинні вказівки, зараз призначають ВО керівника обласної міліції в Тернополі. На це громада ніколи не піде. Розпал виступів невдоволених кандидатурою Василя Облащука до пікету приєдналися і прихильники міліціонера. Дійшло навіть до сварки і взаємних образ. Я виступаю за Облащука. Чому? Бо я його знаю. Я з ним працював. Це єдина порядна людина, яка теж. Подивіться, що він має. От і все, більше нічого. Це такого про Облащука хочу сказати. Що він має, що він нажив. І якби не він, то була б тут така сама боня з хлопцями, з цими молодими. Як у Вінниці, як у Житомирі, як де це благодаря йому, не САКу генералу, а благодаря йому тільки вийшло так, що тут люди всі нормально живі і здорові. Вона прийшла Верховну Раду. На серцях, щоб люди не брехали. На серцях чутки. На вчинках, хто поклав своє життя. А оце молода людина, якому ще молоко не висохло мамине на губах. Ви не розказуєте. Як квітка мить старшим людям. Ви мені не розказуєте. Я батько двох дітей. Тихесенько. Я не буду тихесенько. Ви не маєте права закривати нікому рот. Я маю право висловлювати. Люди мають право висловити свою думку. Громада, не тільки ви маєте право говорити. Ви не закривайте мені рот і не хаміть. Ви старша жінка, але ведете себе вульгарно, самовито. Ще на початку пікету організаторів запросили в приміщення обласної міліції, але без журналістів. Про що говорили свободівці із правоохоронцями, достеменно невідомо. Врешті прийняли рішення у неділю провести на театральному майдані так звану люстрацію претендентів на посаду керівників силових структур.